Очікую найближчим часом таких змін в збройних Силах України на столі має з'явитись реалістичний детальний план дій збройних сил України на 2024 рік, і з врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз. І перспектив найбільш досвідчений український командувач так сказав про Олександра Сирського Володимир Зеленський. А під час свого відеозвернення, в якому він і повідомив суспільству і світові про призначення генерала Сирського на посаду головкома збройних сил. України в цьому відео поговоримо і про біографію Сирського, і про м, ту його оцінку саме як військового, яка є в публічному просторі. Що пишуть медіа, що говорять військові експерти. Мене звати Катерина Некреча. Я дякую, що ви тут зі мною на цьому каналі. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку. Це допоможе мені просуватися в українському Ютубі. Треба вирішити проблеми. З логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена, надмірна та Невиправдана чисельність у штабах за останні майже два тижні ми з вами в різних медіа бачили дві кандидатури на посаду головкома замість залужного називали ім'я сирського, називали ім'я генерала Буданова. Ну, бачимо, що з 8 лютого чутки стали не чутками. А маємо факт, що ж сказав про сирського у своєму відео Зеленський. Ну і власне також про цю частину військової біографії генерала пишуть також і в медіа, так от це те, що на початку повномасштабного вторгнення Росії саме Сирським Сирський був відповідальним за оборону Києва, за що він отримав звання Герой України. Восени ж 2022 року він був одним із командувачів контрнаступу на Харківщині. Олександр Сирський один із тих досвідчених офіцерів, які готуються до всіх непередбачуваних обставин навіть до тих. Сценаріїв, які він вважає вкрай мало ймовірними, так про генерала Сирського писало 22 другому році Вашингтон Пост, чи можна приписувати всі заслуги за оборону Києва за деокупацію Харківщини, а лише одному генералу Олександру Сирському. Ну от цікава думка військового експерта Олексія Гетьмана. Пропоную послухати єдине, що хочеться попросити. От починається роз підніматися хвиля і інформацій інформаційна така про те сирський там підготував операцію по звільненню Києва, сирський підготував операцію по атаці на, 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 на Херсон на Харків пробачте, і таким чином намагаються якось підняти в авторитет збройних сил. Ну, по перше, збройні сили так всі знають, хто там що робив. І по-друге, ну це виглядає трошечки ну, ну кумедно, якщо не менше. Ну, це як генеральний штаб, начальник штабу, головнокомандуючі, вони сиділи, що в курілки перекурювали, Сирський планував операцію по звільненню Києва. Ну так не буває. Він був причр він був причетний до планування праці. і він виповідав за певну ділянку. Ну як це і буває? Просто перевожу, щоб було більш зрозуміло. Ну, сказати, що наприклад, там три батальйони, командир першого батальйона, які випали це на нього. Це він все спланував і він все зробив. Ну це виглядає. Ну слухайте, ну я не знаю на кого це розраховано. Може на людей, які дуже далекі від армії на армії Люди так плечаємо подивись. Що, що це у той же час у різних медіа, особливо в західних, а багато вийшло таких публікацій досить некомпліментарних. Почали писати про те. Ну, до речі, такі згадки і така його характеристика лунала ще навіть до початку цих розмов про його ймовірне призначення на посаду головкома, а саме про те, що сирського називають м'ясником і. Генералом 200. До прикладу, про це написало видання Політико. Стаття взагалі називається Залужний. Вийшов, зайшов м'ясник. І от автори ставлять питання: а що він додасть, принесе цій війні. Мовляв, Сирський, в тому числі відомий і. Тим, що ввів війська в м'ясорубку в Бахмуті, посилаючи хвилю за хвилею військ своїх військ на вогонь опозиції, і що зрештою місто Бахмут все ж захопили. Видання Політико пише, що через це, через операцію в Бахмуті, зокрема, новий головком дуже непопулярний серед рядового складу України, що на передовій сирський сприймається як суворий ген. Генерал радянського зразка, який бездушно піддає своїх людей небезпеці, який навіть має моторошне таке призвисько, м'ясник або генерал 200». BBC пише, що низка офіцерів, з якими поспілкувалися журналісти цього медіа, негативно відгукувалися про сирського як людину, яка не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. Що мовляв, Сирський м -м, любить порушувати вертикаль влади і втручатися у керування. Вання підрозділами аж до рівня роти, і що він має гарні стосунки з офісом президента, і найбільше пишуть і в цьому контексті критикують генерала сирського саме за Бахмут за повідомленнями в медіа там від джерел у залужного і сирського були суперечки. Ну різні погляди на те, що треба робити з бахмутом. І також до речі, західні медіа писали про те, що Зеленський Наполягав на тому, щоб тримати Бахмут, хоча залужний був проти, так от спочатку щодо того, а чи варто було раніше вийти з міста Бахмут, тобто взимку 23-го року. Потім а чи варто було наступати, йти в наступ на місто вже влітку і восени 23-го року, і чи робити це паралельно з контрнаступом на півдні. От Сирський у 2023 році керував, нагадаю, східним угрупованням військ, яке вело якраз боїв на? Гарячіших ділянках фронту, і битва під Бахмутом, була саме в зоні його відповідальності. Так, от в Таймс писав про те, що влітку 23-го року, під час однієї з нарад американські стратеги наполегливо рекомендували залужному зосередитися на прориві в південному напрямку, а не розпорошувати ресурси між південним і східним напрямком. Залужний, як повідомляють джерела з цим. Погодився, однак українська армія продовжувала наступальні бої за Бахмут, бо за це виступав мовляв Сирський, і тоді е, пише Бібісі, що от їм в інтерв'ю генерал Сирський назвав наступальну битву за Бахмут, де загинули тисячі українських військових. Принциповою справою і справою честі і він сказав, що зсу можуть оточити захоплене Росіянами місто. Проте е, як ми розуміємо. Цього не сталося щодо цих характеристик, як м'ясник чи генерал, 200, і щодо того, а яким є. Що про це відомо генерал Сирський в своїй роботі? Чи дійсно таким жорстким, як про нього пишуть? Про це Радіо Свобода розказав Олексій Гетьман, військовий експерт? Я пропоную послухати його оцінку як військово. Йдеться, звісно, про Бахмут, де е, кажуть, що він давав команди робити ноледні ну, місні штурми. Ну, це ну ви знаєте, це не зовсім відповідає дійсності, тому що жорсткі, жорстокі, жорстка в моманера вести ну давати команди і посилання на міцні штурми. Ну так, так в. Ну... Знов таки, ну це, ну, це ну, ну, не, не може команду командуючий згопутних військ посилати роту на, на місні штурму. Він планує операцію. Операцію виконують командири тих підрозділів, на які, на яких прийшло бойове розпорядження, згідно якого вони мають діяти. Ну Нема такого, що Сирський прийшов і сказав, так, всі під'єм, і побігли на, на на кулемети з голими шашками на танки, як в тому анідеті. Такого не було. Це не зовсім відповідає дійсності це трошеч, це трошечки перебільшено. Те, що він жорсткий в в спілкуванні, так, це так. Те, що він жорстководиє команди, це далі в цьому відео поговоримо про біографію Олександра Сирського. Треба зазначити, що в російських пабліках різних там понеслася інформація про те, що А от Сирський ж народився і вчився в Росії, і батьки його тут живуть. І ніби як інтерв'ю, ніби як з його братом записали. Я не маю можливості наразі верифікувати цю інформацію. Я сподіваюся, осінт, там аналітики, журналісти це невдовзі зроблять. і Ми зможемо з вами дізнатися там. Так, чи чи не так, брат чи не брат, але тим не менш, така реакція російської сторони одразу там споплюжити щось там підкреслити це взагалі має бути дзвіночком. Знову ж таки, давайте з вами послуговуватися офіційною інформацією, фактами, які відомі. Давайте також не забувати, а скільки з українців так само народилися або колись проживали на території Російської Федерації, там коли це був Совєцький Союз. Так от Олександру Сирському 58 років, народився він. В Росії в Владимирській області закінчив у 86 році московське вище командне училище. Служба в нього проходила в УРСР. і він так само залишився в Україні після проголошення незалежності. Почав служити в Нацгвардії, потім в збройних сил України. Варто зазначити, що батько його військовий. От у 1996 році Олександр Сирський закінчив академію збройних сил України. Гіни в 2005 році Національний університет оборони у 2000-х роках сирський командував 72-ю механізованою бригадою, був долучений до співпраці України з НАТО. Взимку 2015 року він був одним з головних командирів. А то антитерористична операція під, під час боїв за Дебальцеве, і йому тоді вдалося вивести українське угруповання з майже оточеного росіянами російськими силами міста. І за цю операцію сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького. З 2016 ж року Олександр Сирський очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі. З 2019 року він був керівником сухопутних військ. Ну, і те, з чого ми починали, його військова біографія, це те, що на початку повномасштабного вторгнення він був відповідальним саме за оборону української столиці, за що й отримав звання Герой України. Головні факти, які відомі про Олександра Серського, ми проговорили в цьому відео. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, поділіться цим відео. Це дуже важливо. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, і тут на моєму каналі, і взагалі в своїй професійній діяльності я в першу чергу надаю перевагу фактам і здоровим фаховим оцінкам аналітиків, тому долучайтеся, давайте разом аналізувати, думати, слухати людей фахових. І е, пробувати ну якось ставитися до інформації так, щоб гучний заголовок якогось відео чи якоїсь публікації е, на якомусь сайті чи в якомусь телеграм-каналі не викликало у нас з вами панічних атак. Давайте аналізувати, думати і підходити до інформації виважено.